За 400 років різноманітний кольоровий фарфор зберігся майже неушкодженим. Це друга кав'ярня 17 століття, розкопана у Кам'янці-Подільському та не старіша в Європі. У цьому авторитетно запевняють археологи. І знаходилася вона на місці нинішнього перехрестя Польського ринку і П'ятницької. На цьому об'єкті це буде відкриття, археологічне відкриття другої кав'ярні в Кам'янці, оскільки першу ми розкопали минулого року. Але це друга кав'ярня в Кам'янці, але перша в Європі. І засідниками першої європейської кав'ярні, що у Кам'янці, були турки. Турки були великі майстри покурити тютюну і попити кави. І кав'ярні у них були щось типу такого джентльменського соціального клубу. Не в нашому розумінні зайти з дамою з'їсти тістечко, а вони сиділи там по 5-6 годин, дуже багато курили тютюну і пили дуже багато кави. І входити, обговорювали різні справи. Розкопки свідчать, що це приміщення повністю відповідало культурі епохи бароко. Було вишуканим, з великою кількістю кухонного начиння, у тому числі й з кольорового скла. Більш красивіших речей і красивішого посуду, ніж за часів другої половини 17 століття, вже, на жаль, на наших землях ніколи не було. Вже в 18 столітті посуд, речі спрощуються, немає такої краси чудової. Матеріал справді унікальний і під час оброблення ми будемо мати досить великий матеріал по самій вивченні цього, якби, цієї окремої частини міста, яка дасть можливість визначити якісь певні періоди перебудов, забудов, ну і давню історію самого міста. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.